Капський варан на ім'я Варасик – мешканець харківського зоопарку. Йому 4 роки. Варасик дуже спокійний і врівноважений, хоча досить часто ящерки цього виду можуть проявляти агресію, коли хтось посягає на їхню територію, зазначають у зоопарку. У природі ж самці степових варанів нерідко влаштовують сутички, під час яких їхні тіла переплітаються, і кожен намагається якомога сильніше вкусити суперника. Якщо ж загнати варана у глухий кут, він неодмінно проявить агресію, яка виражається голосним шипінням і рухами хвоста. Коли суперник не відступає, варан може прикинутися мертвим. Варасик харчується рибою, м'ясом, яйцями перепілок, цвіркунами і тарганами. До Міжнародного дня ящерок мешканця зоопарку вивели на прогулянку. Типовий представник свого виду, під час прогулянки варасик активно досліджував територію, за допомогою свого язика і з насолодою приймав сонячні ванни. Любов до сонця обумовлюється територією розповсюдження цих варанів у природі. Це західна, центральна і південна частини африканського континенту. Деякі ящерки можуть виростати до 3 метрів та важити більше 100 кілограмів. У світі нараховують близько 6 тисяч видів наземних хребетних. На Харківщині їх усього 4. Василиса Степаненко, медіагрупа «Об'єктив».